Три дні поспіль на Миколаївщині жодного випадку коронавірусної хвороби. Про те, як в цьому році відбуватимуться останні дзвінки та випускні вечори, дивіться у випуску. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Три дні поспіль на Миколаївщині жодного випадку захворювання на COVID-19. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. За минулу добу одужали 11 пацієнтів. 281 особа в нас як була, так і залишається. Можу нагадати, яка в нас ситуація по районам та містам. Місто Миколаївське – 10 осіб, місто Южноукраїнське – 39 осіб, Первомайське – 11 осіб, Рубозенський район – 6, Братський – 3, місто Вознесенське та Вознесенський район – 42 особи, Врадіївське – 25, Доманівське – 59, Нігурівське, Казанківське та Миколаївське – по одній особі, Новоодеське – 38, Кривозерське – 5 осіб. Нових летальних випадків не зареєстровано і за цю добу одужало ще 11 осіб, тобто станом на сьогодні в нас вже 131 особа, яка одужала. За 26 травня зроблено тестів ПЛР для 187 осіб. Тобто за весь період на сьогодні ми вже маємо 5573 обстежені особи. Без урочистостей, суконь та костюмів. Як в цьому році відбуватимуться останні дзвінки та випускні вечори? Дивіться в матеріалі. Анастасія Тімохіна – учениця 11 класу. Дівчина розповідає, разом із однокласниками та вчителями готувалися до останнього дзвінка. Крім того, вже тривала підготовка і до випускного вечора. Записалась до перукаря, візажиста, планували шити сукню. Говорить, довелося все відмінити. На останній дзвінок ми планували останній дзвінок, церемонію, вибрали стрічки випускні і фотосесія на вінєтку та просто фотосесія, але, на жаль, все буде проходити у дистанційному режимі. Як всі дівчата, ми планували пошити плаття, тому що декілька платів я міряла, вони мені не підійшли, не сподобалися, і тому ми вирішили з сім'єю, що краще пошити. Обрали візажиста, парикмахера, вибрали зачіску та макіяж, але, на жаль, із ситуацією у всій Україні та взагалі у всьому світі це відмінилося. Однокласниця Анастасії Анна Іванющенко говорить, сумно, що останній дзвінок та випускний довелося відмінити. Я обрала сукню, я готувалася, готувала танець, відбирала макіяж, зачіску, тобто повним ходом йшла підготовка до випускного. Але з обставиною, що коронавірус, все відмінилося. Дуже смутилася, тому що дуже хотілося, щоб був випускний, хотілося зібратися, хотілося відсвяткувати, що здали ЗНО. Ну, так сталося. Випускники Миколаївського юридичного ліцею випускний вечір планували провести 26 червня. Заздалегідь винайняли і оплатили приміщення для урочистого вручення атестатів. Тепер доведеться все відмінити, говорить Анастасія Тімохіна. Забрати атестати ми зможемо в ліцеї під підпис, просто без урочистого вручення, як кожен рік. Останній дзвінок у ліцеї відбудеться 27 травня в онлайн-режимі. Вчителі готують для учнів відеосюрприз. Ось і все. Останній дзвоник пролунав. Який був цей рік? Звичайно, ви всі скажете, дуже складний. Але разом із тим насичений подіями. 27 травня у їхніх групах, у нас є групи в Вайбері і сторінка на Фейсбуці, ми розмістимо це привітання. І пройде година спілкування, і я знаю, що кожен класний керівник готує теж невеличкий сюрприз. Це і привітання в віршованій формі, вони якісь відеофрагменти знімали. Є ініціативні групи батьків у класах, вони, я знаю, готували їм стрічки, стрічки у них є ці, також вони готували альбоми випускні, фотоальбоми, також в учнів є, вони отримають їх.
До 15 червня свідоцтва про базову середню освіту отримають дев'ятикласники. Всі інші учні невипускних класів отримають табелі. Для них буде складено спеціальний гнучкий графік, і за цим графіком вони будуть приходити до ліцею. Обов'язково в масках і в рукавичках. Табелі вони будуть направлені в електронній формі. Учні 11 класів документи про закінчення школи отримають в кінці липня. Вони обов'язково повинні звірити свої оцінки і розписатися в книгі видачі свідоцтв. Стосовно закінчення навчального року, то у кожного закладу освіти може бути своя дата останнього дзвоника. Так, у школах міста Миколаєва це з 25 травня по 29 травня. Останній дзвонок у закладах освіти проходив у різних форматах, але це однозначно в форматі онлайн. Табеля тим, хто продовжує, буде надіслана в електронному вигляді, а свідоцтва тим дітям, які хочуть перейти до іншого закладу освіти, будуть видаватися, знову ж таки, за попереднім узгодженням по часу, діти прийдуть до закладу освіти, їм буде все це видано. Цього року у зв'язку з подіями у світі щодо коронавірусу Міністерство освіти і науки України відмінило проведення державної підсумкової атестації для 4-9 класів. Щодо державної підсумкової атестації для випускників 11 класів, то це вже зазвичай в останні роки проводиться у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Цей рік для 11 класів не відмінено зовнішнє незалежне оцінювання. І воно для них розпочнеться 25 червня і триватиме по 17 липня. Коли у нас був карантин, то розпочиналося з того, що будь-які останні дзвоники і випускні вечори відмінено. Але поряд з тим, в зв'язку з тим, що свідоцтва про завершення, закінчення повної загальної середньої освіти будуть отримуватися після проходження державної підсумкової атестації, так далеко наперед забігти не можу сказати. Але поки що рекомендовано відмінити. У Миколаєві 69 закладів освіти проводитимуть останні дзвінки в онлайн-режимі. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.